Такі питки не кожен переніс би може. Були відра стояли з водою. І до ног прив'язали і почали крутити. Втрьох вони стоять і втрьох. Той ногою, той ногою, той ногою. Там вже кров, розумієте, може бути м'ясо відбите від кості. Рана оця, вона була відкрита рана. На колені, в глазах просто біліє, та судороги, трясе всього. Всю інформацію вони знали. Утром ми проснулися і всі почали розказувати, що нас почали обстрілювати, і війна. 24 лютого почалася війна. Ми знаходилися тут, у Веселому. Телефонний зв'язок був, і там вже нам своїм, так сказати, ветеранам, футболістам я дзвонив, спрашував, де знаходиться. Вони вже були в Балаклії, там в Яковенково, це буквально там 30-40 кілометрів від нас. Десь, я не знаю, 26 або 27 числа вже вони зайшли, були на трасі на Ростовській і напротив хат. Там вулиця у нас Садова, напротив хат остановилися, з посадки виїхав БТР з російським прапором. Ми всі зрозуміли, що це були, вже зайшли росіяни. Скільки їх там було, якою технікою стали, ми не знали. А українських військових в селі не було. В Ізюмі були, звісно, українські військові, а у нас не було тут військових. Коли росіяни зайшли, через днів, може 30-го, може, я не пам'ятаю зараз дату, зайшли, були вже на блокпостах луганчани. Зрозуміло, вони були одіті не так, як російські, тому що форма була друга, там ще стара радянська реміняка була і так далі. Вони нікого не трогали в селі. Коли зайшли, вони просто дивилися місцевість і патрулювали по вулицям. 3 квітня, можна сказати, зайшли росіяни, коли ми стояли тут на дорозі возле магазину, це було вечір, десь 4 години, і 5 годин було. Дивимося, колона йде. БМДшки, машини, тігри, там все. І вони остановилися, а там, де у нас контора, не доїжджає до нашого дому, де метрів 100-150. Вони остановилися і все направлено було на село. Зайшли в село і остановилися і почали трактор такий, з лопатою чи машина, і почали окопуватися. Решта поїхала до школи туди. До школи поїхали і почали там окопатися. Тут возле общежиття у нас старе, там коло общежиття, коло почти почали рити капоніри. Світло було погано. Я як електрик і ще у нас один пенсіонер, теж електрик. Ми піднімали лінії, тобто ми йдемо, куди ви йдете, нас не пускали на блокпостах, та вон там обрив під напругою, ми піднімали це все. Людям хоч як-то світло. Була Страсна п'ятниця, це було 7:30 ранку, у нас були вікна вибиті, закриті плівкою. Остановився, машину почув, гул машини, і зайшли в під'їзд. Я виходжу в коридор квартири, вони відкривають, двері були відчинені, вони забігають, 3 чоловіка, екіпіровані повністю, автомати, бронежилети, магазини, ножі. І були в балаклавах. Вони одразу на коліні, Зрозуміло, я став на коліна, руки назад. Я назад руки поставив, вони замотали проволокою і скотчем. Руки обмотали. Жінка, зрозуміло, почала
плакати, за що молчи, он фашист. Виводять мене за руки, я одягаюсь там на ходу, одів там такі калоші, курточку схватив. Шапка була, воно ж було 22 квітня, було заморозки, холодно було. Шапка в мене була спортивна, вони натягли ту шапку мені на голову і виводять, і садять у УАЗ, і ми поїхали. Проїхали ми недалеко, тому що я з місний житель, я знаю, що і заїхали, хоч я і не бачив, але я зрозумів, що це поворот вліво, це там возле бригади, стройцех був у нас там, туди заводять. Приміщення було таке, раніше було склад якийсь там, заводять туди, в це приміщення, підлога була бетонна і стіни кирпичні. Шапку знімають на колені. Я зрозумів, став на колені. Рассказываю, какую информацию ты передавал тютюннику. Ну, тютюнник – це мій сусід, ось він. Він зараз в Германії, ну, він щирий українець, так сказати, і він був тут. У нього було кафе, вони там розгромили все кафе, жили там у нього. І у нього жінка там приболіла, коротше, він виїхав. Уже коли були Луганські, він якось зумів і виїхав. І я кажу, я нічого не передавав. Ну, ви розумієте, в них одне слово. Зараз ногу прострілю і матом, піздєш. Я стою на колінах. Вони почали бити ногами в грудну полость. Втрьох вони стоять і втрьох. Той ногою, той ногою, той ногою. Ти в теробороні? Ні, я говорю, мені 61 рік. Я не в теробороні. Твій син в теробороні, яку ти інформацію передала? Мій син робить і працює в Харкові на торговій базі, на строїтельній. І опять почали бити. Ти депутат же ж. Я кажу, я депутатом був з 15 по 20 рік. Ти землю давав атошникам. Я був депутатом, і тютюнник же був депутатом, і у нас ми займалися благоустройством сел. Я тягнув лінію електропередач, вуличне освітлення. В основному вони били, звісно, в грудь сюди. Коли мене тоді вже привезли, у мене була синя грудь, розумієте, я їм кажу, ви ребра поламаєте? Він каже, ні, не поламаємо, не всі. От почали опять б'ють. Коротше, все синє тут було. Ну, десь минутку дають перепочинок. Знову, яку інформацію ти передавав Лозовому? Я кажу, ну тут у нас Красний дом, бабушка жила, він Ваня від селя, він сам капітан ЗСУ в Харкові. Він, кажу, я не передавав інформацію ніяку. Він просив, бабушка стара, у нього бабушка стара, я поладити там двері, отаке, передавав. Всю інформацію вони знали. За депутатство, за Лозового, за тютюнника. Ну, все вони знали. Я стояв на колінах, коліна вже пекли, це було бетон же ж. Я був в костюмі спортивному, плащовий костюм був. Кажуть, ти ж ще батя футболіст. Один з них бере такий брус, і брус дерев'яний. І цим бруском б'є по нозі. І не просто так б'ють, а б'є з усієї сили. І я кажу, зламаєте ногу мені. Ні, не зламаємо. По ікроножній мишці він б'є разів, мабуть, 10 ударів. Рана, ви розумієте, вже відкрилась рана, і він б'є в одну точку, він б'є. І там вже кров, ви розумієте, може бути м'ясо відбите від кості. Потім беруть
Дивлюсь, стоїть відро води, повне відро води. Підтягують мене до відра води і опускають у воду, тобто топлять. Держать руками, я скільки міг, скільки воздуха хватало, я держався, руки зав'язані ззаді, щоб, розумієте, я вже, думаю, я зараз все, задохнусь, вода вже ж в роті, вже ж дихати нічим, а то я вириваюся так от. Вони тоді піднімають, ти будеш говорити, яку інформацію передали. І постійно на цьому вони акцентують, на чому, що ти передавав. І я, говорю, не передавав. І опять в воду. Опускали так разів, мабуть, 6-7 разів. Я так уже, состояние таке було, розумієте. Тошнить, підташне вже було, голова крутиться. Один із них розматує провод. І носки знімає, і проводом прикручує до пальців, ног, і туди, і туди. Як ви розумієте, там був апарат, тепушка, коли крутять апарат цей, воно виробляє енергію, і чим швидше крутиш, тим воно швидше ток йде. І до ног прив'язали і почали крутити. Розумієте, таке в глазах просто біліє, та судороги, трясе всього. І вони крутять, тому що все мокре. Говори, яку інформацію передавав, ти атошникам землю роздавав. Ні, опять він крутить. Опять макають. І отак чередували, тобто крутять током, а тоді макають воду, крутять, макають. А один з них, звісно, продовжував бити по нозі. Я можу показати вам цю рану. Я обратився, і мені майор, врач, просвітив ногу, сказав, щоб бинтувати, там ліки купив я. І от ви бачите, оце рана, вона була відкрита рана, її не зашивали, я її мазав, вже був вдома, я ходив на костилях з паличкою, була нога, така пухла нога. З них один, мабуть, був офіцер, він витягує нож, здоровий ножик такий, і я думаю, зараз вже все, каюк настав. І він підходить, я думаю, зараз або живіт, або вдарить. Він підходить, поворачується, я повернувся, він розрізає скотч ножем, ложись туди. Там була солома в углу, на бетоні, солома. Я на солому впав так і лежу. Ви поняли, це як було вже, я не перший, там у них вже як було, допити там проводили, у них вже було воно там. Соломка, водичка, все було. Я ліг на солому і лежу. Через минут 10, може 15, вони заїхали сюди, я ж вдома не був. Вони перевернули все тут, шукали, все дивилися, повитягували із шафів, одежу, там дивились, шукали. Дружині сказали, давайте чисту суху одежу. Вона дала там спортивні штани, футболку яку-то, то що все було там мокре. Костюм цей був мокрий. Вони привозять, носки були сухі, вони привозять, одівайся. У мене состояння було, ви розумієте, яке, я не міг передвигатися сам уже так. Вони мене під руки взяли, садять в машину і везуть. Я так думав, що повезуть або в Балаклію, або в Ізюм. Везуть, по трасі вивезли, недалеко везуть возле траси Ростовської. Там кафе, відкривають підвал, і я там ні разу не був в тому підвалі, і давай опускайся. Опускають мене в підвал туди. В підвалі було темно, стояв дерев'яний піддон такий збитий і фанера яка-то. Я на ту боком я ліг,
правою стороною, тому що я так не мог лежати, все боліло, голова крутилася. Я ліг, десь пройшло, може, години 2-3, відкривають підвал. Кажуть: батя, ти там живий? Я кажу: живий. От опустили, мені поїсти дали, поїсти. Ну, я так зрозумів, це вже були не вони, це були луганські, які стояли на блокпостах, вони там проживали по цій вулиці. Опустили мені поїсти, ну, я там взяв ложку, була каша, якийсь борщ, їсти не хотілося. І кажу: водички дайте, пожалуйста. Воно кинули води, мені 2 фляшки, хтось сок кинув. І ото я пив воду, ну, організм обезводився і треба було тільки пити, їсти не хотілося. Ну, вже пройшов день, дивлюсь, ніч, я не мог спати, я не спав вже цілу ніч, і оцей день, що пройшов, десь в 11 годин, мабуть, ранку, на слідуючий день, відкриваю підвал, виходи. Я говорю: не можу вийти, у мене все крутиться, голова, ну, тобто состояння таке було. Єлі стояв, привезли додому, а тут уже родичі стояли ж. Жінка, сестра жінкина, підхватили мене. Тобто я не мог вийти, вони мене сюди втягнули до дверей, а вони тут підхватили, положили на кровать. Да, місяця 2, мабуть, я лежав в одному положенні, тому що не встати. Жінка мене опускала, я коли треба було лягти, вона держала за руку, тому що боліло в мене тут в грудях, і вона пускала мене, поки я ліг, вона держала за руку і піднімала в такому ж положенні. Коли обшукували, вони забрали документи, усі в мене. Ну, воєнний білет забрали, паспорт, телефон. Через днів 3-4 ми в дворі сиділи. Заходить в двір офіцер, закрита, обличчя закрите в його було. І він: Ніколай, здесь проживає? Я говорю: здесь. От ваші документи. Вони були з 3 квітня зайшли, і 3 травня, це місяць пройшло, коли наші Збройні сили попали в склад їхній, вони 3 чи 4 почали збиратися і масово виїжджали з села. Такі питки не кожен переніс би, може, за те, що я займався спортом 40 років. Було трудно